Лучанку Світлану Костянтинівну свого прізвища жінка не назвала. Кілька днів непокоїть підвищена температура тіла. Сьогодні, розповідає жінка, приїхала до центру СНІДу за направленням сімейного лікаря, аби зробити аналіз. Я дзвонила на гарячу лінію, я дзвонила на невідкладну допомогу. Ніхто до мене не приїхав, ніхто не сказали чекати, поки закінчаться вихідні, після вихідних піти до сімейного лікаря. Прийшла до сімейного лікаря, сказала, якщо я хочу знати для себе, значить можу я поїхати і здати. В центр СНІДу, сказала, на волі. Я тільки в цьому зацікавлена, виходить. Але я їду транспортом, я не гарантую, що я не хвора. Приїхала сюди, і тут от така черга. І це я стою на такому сквозняку вже 2 години. Щодня у центрі СНІДу тестують на антитіла до коронавірусу, каже головна лікарка Олена Макаренко. Ми обстежуємо на 2 види антитіл. Антитіла імуноглобуліни М, які свідчать про свіже зараження і, можливе, навіть носійство в теперішній, в цю хвилину. Лікувальні заклади приймають лише при наявності довідки, яка дійсно 3 дні, що поступає неінфікована людина. Що, уявіть собі, якби інфікована поступила і перезарази пацієнтів, ті, які будуть знаходитися поруч. І оце спонукає виникнення такої черги раз. Далі на різноманітні виїзди, на закордон виїзди необхідна 3-денна довідка. Військовослужбовці необхідна 3-денна довідка. Тобто є цілий перелік категорій населення, які звертаються до нас для вирішення своїх питань, які вимагають довідки. Багато приходять людей просто визначити, чи зустрілись вони з коронавірусом, маючи за плечима перенесене якесь респіраторне захворювання. Лікарка каже, аби не було скупчення людей у приміщенні, чергу займають на вулиці. На момент знімання черга на дворі збільшувалася. Зі слів лікарки, щодня у медзакладі роблять до 100 аналізів. Вони платні. Перевіритись може кожен охочий. Людей приймають до обіду. Олена Собець, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.